На подвір'ї багатоповерхівки на вулиці Гагаріна, 55, охайні клумби, лави біля кожного під'їзду, а ще дитячий майданчик. Щоправда, тут останнім часом дітворі відпочивати немає як. Комунальники обрізали трухляві дерева та гілки. Щоправда, вивозити впродовж останніх тижнів їх не поспішали. Тож дерева оселились ще не на усій прибудинковій території. Оці гіляки десь тижня, півтора-два тому зрізали, і так вони лежать. І, до речі, хочу сказати, що сусіди теж возмущаються, що доки вони лежать, мають, тут дітям немає де гуляти. Окрім того, видно неозброєним оком, що не усі трухляві гілки обрізані. В цій ситуації наче хотіли зробити добру справу, порізати дерева, можливо, мешканці звертались, можливо, вони були аварійними. Але, по-перше, зробили це неякісно, тому що ми бачимо, що є гілки, які реально сьогодні можуть впасти, когось травмувати, не дай Боже. А по-друге, все покидали так, як було, просто під деревами. Листя вже пожовкло, біля двох тижнів, якщо не більше, воно тут лежить. І виходить так, ну невже не можна було в процесі порізки цих гілок складати їх на одну купу, щоб не захламити весь двір? Ну, мені здається, це навіть по всій логіці, якщо ти робиш щось, то роби хоча б більш-менш якісно і найменше роби якихось незручностей для людей, які тут проживають. А так виходить, наче дитячий майданчик є, а дітям нікуди вийти. Вже два тижні ходять і бояться перечепитися через гілки. Тому, звичайно, звертаємося до відповідного ЖЕКу, до УЖКГ міста, тому що так не має бути. Роботу треба робити якісно. За час підготовки виходу матеріалу в ефір завдяки розголосу обрізані дерева та гілки на цьому подвір'ї комунальники прибрали. Тепер і діти, і дорослі можуть безпечно відпочивати на власному подвір'ї. Наступним кроком, який зроблять комунальники, сподіваємось, стане обрізання гілок, які ще несуть небезпеку.